З нагоди відзначення ювілею знаменитий закарпатський автор та вчитель Ігор Білек збирає поціновувачів творчості на святковому концерті. Зіркові гості, учні, друзі та талановиті мукачівці разом виконуватимуть зі сцени пісні авторства пана Ігора. До концерту запрошено дуже багато виконавців, і для мене є великою такою приємністю те, що так багато людей співають мої пісні. Творчий вечір – це означає, що це звучатимуть лише мої твори, безперечно, твори поетів, піснярів, які пишуть вірші. І я, звичайно, буду їх всіх представляти. Виконавців справді багато, тому що приїде Довжанський народний хор, який відродився із забуття, так би мовити. В них є кілька моїх пісень. Заслужений академічний Закарпатський народний хор, керівник, заслужений артист, заслужений представник культури України Наталія Петій-Потапчук. Заслужений діяч мистецтва України Степан Галябарда, поет-пісняр, відомий, якого всі, напевно, знають по геніальній пісні «Яворина», яку він написав в співавторстві з Степаном Гігою. Також солісти ансамблю Збройних сил України з міста Києва, заслужений артист України Сергій Юрченко та Маргарита Мелешко, заслужений артист України Ян Костирко, Ганна Поліжаєва, мої учні Настя Балох та Джейн. Зі своїми творчими побратимами пан Ігор відзначить ювілей творчості. З-під його пера виходять пісні вже близько 30 років. Чоловік каже, що під його авторством вийшло чимало композицій, що вже стали справді народними та здобули любов українців. Вони і звучатимуть для всіх присутніх. Багато пісень, багато романсів, от власне, що така романсова творчість, для мене вона дуже цікава, тому що кілька років тому народилася ціла збірка пісень під такою назвою романтичною «Тобі». Звучатимуть романси також у виконанні і наших виконавців, місцевих з Мукачева, а також і з приїжджі. З дуже цікавими номерами має виступити наш мукачевський колектив, вокальний гурт «Бревіс». Це має бути такою і родзинкою програми, і, власне, що сюрпризом для мене, тому що, я знаю, вони готують окремі дитячі пісні. Дивуватиме і прем'єрами. Це буде багато пісень, які будуть роздирати душу, але це має бути, і я цього не боюся. Будуть звучати пісні, які увійшли до моєї збірки «Доки ружа пахне». Я написав її, от почалася війна, я почав цю збірку писати. Це 30 пісень на вірші закарпатських поетів. Власне, ці твори написані всі на закарпатській мові, на мові Закарпаття. І той самий закарпатський хор звучатиме з тими піснями. Для мене це буде прем'єра. Прем'єр в мене буде, якщо так... Не рахував детально, але, гадаю, пісень 8-9. Автор зізнається, що в кожну свою пісню, кожен рядок вклав душу. Усі композиції передають переживання та емоції автора. Ті пісні, які я пишу, вони от народжені в душі, вони йдуть від серця. І я, мене немає такого здати, от я зараз напишу, бо мене хтось щось просив написати. Ні, оце якщо воно якщо має вийти з мене, якщо мені оцей вищий розум пошле оцю думку, цю мелодію, тоді вон ця пісня буде. Різноманітна та яскрава програма чекає на кожного, хто прийде відпочити душею та насолодитися чуттєвими композиціями. Творчий вечір Ігоря Білека відбудеться вже цієї суботи, 3 лютого, у Мукачівському палаці культури та мистецтв о 17:00.